відкритий басейн. Наступна територія, там різні процедурні кабінети, масажі. Ну, тобто більш детально можна буде наповнювати тоді, коли ми зрозуміємо, як воно повинно далі рухатися. Також планується, ну, в ідеалі, щоб були гуртки там спортивні, сплавання для дітей, для ветеранів в тому числі. Чому тут басейни передбачаються? Бо в басейні той самий ветеран без рук, без ніг може вчитися плавати. Інвестиційний проєкт реабілітаційного центру з оздоровчою рекреаційною зоною поблизу міського озера показує військовослужбовець 114-ї бригади тактичної авіації Руслан Колішенко. Говорить, що цей проєкт можна реалізувати на комунальній ділянці біля озера зі сторони вулиці Романа Гурика на площі понад 1 гектар. Придумав цей проєкт, каже, разом із побратимами. З Русланом, з хлопцями зустрілися, поговорили, от придумали щось таке. Зайшли в... до наших депутатів, про яких нам всі говорили, а хто вас там підтримує і тому подібне. Так воно і відбулося. Прийшли на сесію, нас чуть не зняли наше питання. Ми вже думали, дійсно, зря прийшли. Прийдеться просити людей про допомогу, бо є можливість таке зробити. Віддати на інвестиційний конкурс, нам немає різниці, хто буде це будувати і хто буде цим займатися. Головне, щоб це було. Згідно із проєктом, приблизно 75% площі інвестор зможе використовувати у комерційних цілях і таким чином оплачувати реабілітаційні послуги, які для військовослужбовців будуть безкоштовними, розповів Руслан Колішенко. Щодо перенесення будівництва на іншу територію, представник громадської організації «Толока.UA», співавтор проєкту Роман Курилюк відповідає так. А чому наші хлопці, наші найкращі воїни, не заслуговують цього місця? Чим вони не вгодили суспільству, що вони зробили не так, що стоїть питання, а може десь там далі, а може десь там за містом. Бізнес обов'язково там має бути. Я як волонтер заявляю, 75-80% того, що я закриваю хлопцям, мені закриває бізнес міста Івано-Франківська. І тільки 20-25% це можуть зробити люди. Ветеран Сергій Янчук не підтримує забудову ділянки поблизу міського озера. Каже, що до нього звертаються військовослужбовці та франківці з проханням відстояти зелену зону і створити там парк ветеранів. На цьому місці 31 серпня вони провели толоку і планують продовжити прибирати територію цієї суботи, 7 вересня. Що власники, які орендують, вшанувавши дійсно захисників і захисниць України, передали цю частину ділянки назад місту, громаді повернули. І там дійсно можна було створити юридично, законно, з бюджетними виділеннями коштів на утримання, на благоустрій, ту зелену частину ділянки саме під парк. Нагадаю, 2 серпня біля адміністративного будинку Франківська понад 20 людей виступили проти спорудження реабілітаційного комплексу на цій території. У той час на сесії міської ради депутати розглядали питання щодо його будівництва. У залі також були присутні жителі міста та військові. Після дискусії 25 депутатів із 31 проголосували за оголошення інвестиційного конкурсу на будівництво. 5 серпня франківці створили електронну петицію щодо накладання мораторію на будь-яку забудову в зеленій зоні. На сайті міськради 7 серпня з'явилася інша петиція за будівництво реабілітаційного центру для військових та облаштування відпочинкової зеленої зони поблизу міського озера. Обидві петиції набрали необхідну кількість голосів для їхнього розгляду. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне. Новини, Івано-Франківськ.